Програма «Столиця» знову в прямому ефірі. Ми дякуємо, що ви залишаєтеся із нами. І ми запрошуємо вас до ще однієї цікавої розмови. Вона стосуватиметься багатьох аспектів життя нашої країни і дипломатії, боротьби з корупцією і майбутніх місцевих виборів. Торкнемося і тих питань, які цікаві вам, шановні глядачі. Адресувати їх ви, як завжди, можете за нашим телефоном. А відповідати на них сьогодні буде Марія Золкіна, аналітик фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва. Добрий вам вечір. Доброго вечора. 223-09-71. Наш телефон уже починає свою роботу. Ми готові з вами спілкуватися. Будь ласка, телефонуйте. Марія, отже, завершилася в Парижі зустріч нормандської четвірки. Поки жодної інформації немає. Тому давайте, не знаю, припускати, прогнозувати чи, можливо, фантазувати. От як вам стається? Всі ми дуже чекали сьогоднішньої дати і сьогоднішньої зустрічі зі сподіваннями, що вона там принаймні роз'яснить ситуацію. Як вам здається? Ну, звичайно, найцікавіше це все-таки дочекатися, не знаю, там півгодини чи годину, допоки будуть конкретні результати. Але очевидно, що певне рішення, скоріше за все, було ухвалено, тому що сама по собі зустріч на такому рівні не відбувається, коли немає попередньої моделі узгодженого нового якогось рішення. Тобто це означає, що всі попередні зустрічі в рамках нормандської четвірки, але на нижчому рівні, на рівні представників політичних департаментів, міністерств закордонних справ всіх цих країн, чотирьох учасниць переговорів, і на рівні міністрів закордонних справ, що все це завжди є підготовкою до певної моделі, яку потім просто-напросто дещо рихтують і узгоджують на найвищому рівні. Тому, скоріше за все, рішення було сьогодні, певне, ухвалене. Ну, давайте спробуємо змоделювати цю модель, так? І за підсумками там такої найавторитетнішої частини Генасамблеї, тому що Путін їхав туди з одним настроєм. Насправді, думки, до речі, експертів розділилися. Одні кажуть, що Путін, ну, там, не виправдав сподівання, на які очікував. Інші кажуть, що навпаки, Путін почував себе королем. От яка ваша позиція і наскільки от ті події нью-йоркські, вони можуть вплинути на Україну, зокрема? Ну, на мій погляд, представлення позиції Росії і просування її зараз інтересів на міжнародній арені саме під час Генеральної асамблеї було достатньо слабким. І сам виступ Путіна, і навіть попри те, що він мав таку довше навіть, ніж було заплановано зустріч двосторонню з президентом США Бараком Обамою, навіть це не робить візит Путіна і його присутність на Генасамблеї успішними. Чому? Тому що сказати нічого нового у Путіна, власне, не було. Не було, що говорити нового про Україну, не було нічого нового, що запропонувати, власне, в питанні України. І більше того, я думаю, що і для західних лідерів, і для експертної спільноти було очікувано, що саме він буде намагатися робити. А намагався він робити наступне. Він намагався продати свій надто гіперболізований і перебільшений самою Росією вплив на території території Сирії і взагалі в зоні конфлікту на Близькому Сході. Він намагався його продати, отримавши взамін згоду Заходу бути більш лояльним в питанні російсько-українського конфлікту. І насправді саме це відбувалося. Якщо ми подивимося, як актуалізувалося питання Сирії в російських ЗМІ, взагалі в світових ЗМІ, і взагалі, чому саме напередодні Генеральної асамблеї участь російської армії в конфлікті на території Сирії стала настільки очевидною і неприкритою. Мені здається, що це як найкращий інформаційний привід показати, що ми там є, хоча ми офіційно відмовляємося від того, що наші вояки там воюють. Я маю на увазі зараз позиціонування Росії в цьому питанні. І, відповідно, вони намагалися це використати як засіб тиску на своїх західних безпосередньо, ну, конкурентів радше в цій ситуації. І говорити про те, що ви погодні, наприклад, на наш порядок денний і на нашу модель врегулювання ситуації на території України, заплющіть очі на те, що відбулося в Криму, погодьтеся на нашу модель врегулювання ситуації на Донбасі, але при цьому розраховуйте на наше сприяння, нібито ми маємо такий надсерйозний вплив на те, що відбувається в Сирії, погодьтеся з нашими умовами по Україні, наприклад, але при цьому ми вам тактично допоможемо врегулювати ситуацію в Сирії. Але це була програшна позиція, тим більше для такого рівня, як Генеральна асамблея
ООН, поясню чому, тому що конфлікт в Сирії, і тут є значно кращі експерти за мене з питань Близького Сходу, але навіть для будь-якого експерта, який хоча б уявляє приблизно, що там відбувається, зрозуміло, що кількість і інтереси акторів, які діють на території Сирії, взагалі Близького Сходу, настільки різноманітна і велика, що Росія може мати істотний вплив, наприклад, на підтримку режиму в Сирії, але в той же час невизначальний. І від того, що саме робитиме Росія в Сирії, абсолютно ніяким чином визначально не залежатиме, коли цей конфлікт закінчиться і чи закінчиться він в короткотерміновій перспективі взагалі. Тому продати свій вплив в Сирії, як Путін планував, взамін на згоду Заходу на модель Росії, погодитися з моделлю Росії в регулюванні ситуації на Донбасі, наприклад, цього, на жаль, не вдалося, як на мене. Для Росії, на жаль. Слухаємо запитання від глядачів. Добрий вечір. Добрий вечір. Слухаємо. Ігор Степанович Київ. Спочатку репліка. Пані Марія, я не можу погодитись, ви так сказали на початку, що ну там уже коли зібрались, вже остається тільки уточнити і підписати, а до цього все вирішується. Ну ви згадайте, що було на Мінськ-2. Там взагалі 14 або 16 годин навіть відчували ми, глядачі, яка була напруга, як вони, ну, прямо війна там була між ними, між президентами і так далі. Так що тут не так все просто, як на мене. А питання таке. Перше, скажіть, будь ласка, як ваша думка, от що буде з цією варіант, коли от 87 червоних кнопок нажали Верховна Рада проти того, щоб внести зміни до Конституції. Це ж дуже серйозно. Чим це все закінчиться? І друге, можливий такий варіант, що Мінськ-3 буде підписаний десь в кінці року чи на початку, тому що тут, як кажуть, Остап Бендер ідея себе вже і жила. Спасибі. Ігор Степанович, я просто хочу уточнити. Ви кілька днів підряд нам телефонуєте і кажете про ці 87 червоних кнопок, а немає вже дзвіночка. Да? Ну, просто хотілося б уточнити, що ви маєте на увазі? Чи яке майбутнє цих змін до Конституції? Ну, давайте. Коментуйте. Якщо говорити про те, наскільки підготовленим є рішення до безпосередніх переговорів, це залежить від того, в якій ситуації готуються ці переговори. Тому що підписання комплексу заходів з реалізації мінських домовленостей, те, що відбулося 12 лютого після 16 годинних переговорів, це зовсім не те, що відбувається зараз в Парижі, точніше, вже відбулося. Тому що тоді чергові переговори в рамках Нормандської четвірки, вони були вимушеним кроком. І в такому форматі, і до саме такого рішення, яке ми отримали на виході 12 лютого, насправді не були готові ні Україна, ні Франція, ні Німеччина. Ми згадаємо, що намагалися навпаки в більш мирному руслі провести зустріч в Астані, якщо я не помиляюся. Але не вдалося, тому що Росія засіб воєнного тиску використала для того, щоб підвищити напругу на фронті і шантажувати, відповідно, на політичних перемовинах, які відбувалися тоді вже не в Астані, як планувалося від початку, а потім в Мінську, вона підвищила таким чином ставки. І, відповідно, добилася кращого для себе, не 100% вигідного для неї, але кращого для себе, аніж для України, оцього мінського комплексу заходів. Тобто тоді ситуація досягнення компромісу, вона була іншою. Зараз ми маємо якісні відмінності у питанні ось цих перемовин і їхньої підготовки. Чому? Тому що нібито план реалізації мінських домовленостей є, чим сам по собі є і мав би бути комплекс заходів від 12 лютого. Після цього було кілька законодавчих рішень, якими Україна деталізувала, в який спосіб це може бути імплементовано. Я маю на увазі те, що в березні ухвалювалося рішення про постанова про визнання окупованими тих територій, які Україна не контролює, плюс правки до закону про особливий режим здійснення місцевого самоврядування на тих територіях Донбасу. Тобто Україна деталізувала, в який спосіб ці Мінські угоди можуть бути імплементовані. Більше того, після цього ми фактично зробили перший крок до реалізації політичної частини цих домовленостей, хоча воєнна частина врегулювання ситуації, вона так і не відбулася на той момент, коли ми голосували в першому читанні взагалі зміни до української конституції. І після ось цього першого читання очевидним стало те, що Мінські угоди, Мінський формат врегулювання ситуації на Донбасі фактично
фактично майже у глухому куті. Тому що для того, щоб далі йти шляхом політичного врегулювання ситуації, для цього потрібна згода обох сторін. Україна фактично зробила перший крок. Це був аванс, який був їй менше вигідним, і вона прагнула як держава ним скористатися, в тому числі на переговорах. Але натомість ось ця лояльність і договороздатність української держави, як на мене, почала перетворюватися замість нашого козиря, яким ми мали би оперувати перед нашими західними партнерами і говорити, що ми зробили перший крок, але на подальші компроміси, наприклад, ми не підемо. І перше читання – це ще не друге читання. Замість цього наша договороздатність почала в певний момент бути ризиком для нас самих. Тому що легше натиснути і простимулювати, примусити до певних поступок того партнера або ту сторону конфлікту, яка насправді більш готова домовлятися. А порівнюючи Україну і Росію, Україна більш договороздатна. І тому Україна почала перетворюватися протягом ось цього останнього десь місяця-півтора на заручника фактично своєї власної лояльності і відданості мінським домовностям, які ми демонстрували. Бо коли з'явився неофіційно оприлюднений, але все-таки оприлюднений, і очевидно, що він існує, і він є, і це в МЗС Німеччини опосередковано підтверджували, існує такий той план Мореля. Судячи з основних його пунктів, що ми маємо? Ми маємо, що замість відповідного тиску з боку Заходу на Росію, щоб вона виконала хоча б воєнну частину мінських домовленостей, починається подальший тиск на Україну з тим, щоб ми продовжували виконувати політичну частину домовленостей. І в цьому, звичайно, є ризик. Я думаю, ми зараз про це так само поговоримо. Так, але знаєте, щоб Ігор Степанович отримав вичерпну відповідь, ви мені скажіть, як аналітик, от якщо український парламент нинішнього складу, 87 його представників голосують проти якогось рішення. Зараз ми не говоримо, зміниться до Конституції чи якийсь закон. Чи означає це, що це рішення погане? Абсолютно ні. Зовсім не означає, що це рішення погане, зовсім ні. Тим більше, що навіть якщо хтось голосує проти якогось рішення, це абсолютно не значить, що воно є неконструктивним або не має під собою якоїсь конкретної, скажімо так, підстави або немає необхідності його ухвалювати. А рішення по Конституції – це взагалі зовсім окрема історія, яка містить в собі більше політичної складової, аніж складової стратегічної. Бо насправді голосування за Конституцію мало би бути результатом стратегічного компромісу, як на рівні парламенту між основними політичними гравцями, між основними політичними силами, які в ньому представлені, але більше того, це мало би бути перша цеглинка в новому суспільному договорі між суспільством і між владою. І, на жаль, насправді не відбулося досягнення цієї мети ані по першому пункту, ані по другому. Тому що компромісу між політичними гравцями основними не виявилося. Ми побачили лінію розколу в самій коаліції. Тобто компромісу політичного не вийшло. І більше того, що важливіше, запропоновані зміни до Конституції не відображають, принаймні на сьогоднішній день, в повній мірі результат роботи влади зі своїми громадянами або громадян зі своєю владою, як насправді мало би бути, для того, щоб зміни до Конституції закладали підвалини стратегічної Конституції держави. Не в сенсі просто документу, а в сенсі розбудови держави мається на увазі. Давайте повернемося до міжнародної політики. Як вам здається, українська делегація їхала до Нью-Йорку для того, щоб втримати оцю міжнародну підтримку, яка є сьогодні, чи ставили перед собою і більш амбітну мету посилити її? Задач було дві, і я думаю, що це нормально, коли є задачі мінімум і є задачі максимум. До задач мінімум, звичайно, належить втримання нинішнього рівня підтримки України, причому за різними напрямками. Один з них – це безпосередня політична підтримка України, яка потрібна на міжнародних площадках. Це означає єдність в лавах Європейського Союзу, єдність в лавах провідних країн-членів НАТО, єдність на рівні, наприклад, більшої, переважної частини держав-членів Організації Об'єднаних Націй.
Інший напрямок, за яким нам потрібна підтримка, це підтримка дипломатична, але на двосторонньому рівні. І Генеральна асамблея ООН – це, напевно, друге значення фактично такої конференції або такого з'їзду – це саме двосторонні контакти, двосторонні зустрічі, які можна проводити на полях безпосередньо Генасамблеї. Ну і плюс до всього, втримати підтримку треба на рівні хоча б збереження нинішнього рівня санкцій відносно Російської Федерації, а для цього постійно треба наголошувати на тому, де лежить, власне, на кому лежить провина за відсутність прогресу у виконанні мінських домовленостей. І більше того, ще один важливий напрямок – це показати, що Україні надалі потрібна підтримка, макрофінансова і економічна підтримка. З цим складніше, бо для того, щоб отримати чергові транші міжнародної фінансової підтримки, для цього потрібно показувати результат по освоєнню в хорошому, конструктивному сенсі цього слова всіх попередніх кредитів і грантів, які надавалися державі. У нас є запитання від глядачів. Добрий вечір. Добрый вечер. Анатолий Городки. Вы знаете, я работаю на Крещатике много лет, уже более 10 лет, и видел революцию собственными глазами. Во время революции я просто работал, рабочий я. Скажите, пожалуйста, может быть, стоит спросить у народа Украины и объявить референдум? И спросить, вот мы за независимое государство и позаблоковое, как было записано в Конституции раньше, или мы идем в НАТО и в Евросоюз, а то как-то вот решается судьба украинцев, демократического народа Украины, да? Одни говорили, мы будем дружить с Россией, это я про Азарова, и где ваша дружба, покажите мне результаты. Нет этого правительства сейчас, и нет президента, сбежал он, предал народ. Ну, мы вас зрозуміли, Анатолію. Так, ми зрозуміли, дякуємо вам за запитання зараз. Дякую вам, пане Анатолій, за запитання, і одразу для того, щоб не бути голослівною, я звернуся до конкретних цифр, тому що ми в фонді демократичні ініціативи постійно відслідковуємо громадські настрої загалом по країні, окремо по регіонах, звичайно, і тому, що стосується зовнішньополітичних орієнтацій, ми, здається, і в цій студії вже говорили не раз про те, що в питанні ставлення до можливості або можливості гарантування безпеки України національної, зміни відбулися чи не найбільш кардинальні в порівнянні зі змінами громадської думки після Революції Гідності по інших напрямках. Бо в нас справді багато по чому змінилася громадська думка. Наприклад, ми більше почали відчувати себе спільнотою єдиною, більше людей почали відчувати себе в першу чергу громадянами України, а не мешканцями свого міста чи села. Тобто є зміни, які є більш очевидні, і от зміни, уставлені до НАТО, вони якраз відносяться до таких найбільш кардинальних і очевидних. Що я маю на увазі? Якщо у 2012 році на гіпотетичному референдумі, якби такий відбувався тоді, пригадаємо, це був достатньо стабільний, спокійний рік, коли здавалося, що нібито устаткувалася ситуація, розподілилися сфери впливу і так далі, тобто, умовно кажучи, поверхово було спокійно. Поверхнево було спокійно. На той момент понад 60% українців прийшли би на такий гіпотетичний референдум з приводу того, чи треба Україні приєднуватися до НАТО і ставати її членом. І лише 13% на той момент проголосували би «за», в той час як понад 60% з тих, хто прийшов би на референдум, проголосували би «проти». І я скажу вам так, на той момент уставлені до НАТО, у негативному ставленні до ідеї членства України в НАТО було більше об'єднано регіонів України навіть. Тобто єдиним таким стабільним прихильником НАТО лишався західний макрорегіон, а інші регіони в своїй більшості або відносні, або абсолютні були проти приєднання України до Альянсу. І ситуація кардинальним чином змінилася, що було зафіксовано вже за 2 місяці після анексії Криму, коли в червні 2014 року вперше кількість тих, хто був би за приєднання України до НАТО, перевищила на кілька відсотків, 45 проти 41, якщо не помиляюся, за дослідженнями Центру Разумкова, перевищила кількість тих, хто був би, власне, проти приєднання України до НАТО. І станом на липень 2015 року, по останніх наших дослідженнях, 62% українців прийшли би на референдум, якби він відбувався, щодо приєднання або не приєднання України до Північно-Атлантичного альянсу. І з цих 62% від загальної кількості населення більшість,
67% проголосували би за приєднання України до Альянсу і 28% проголосували би проти. Причому проголосували би за не тільки на Заході, не тільки в центрі вже України, проголосували би за на Півдні України. На Сході і на Донбасі відносна більшість була би проти, але загалом по країні ситуація була би позитивна. Більше того, я би хотіла наголосити, що змінилося якісне ставлення до НАТО, тому що ідея позаблоковості, вона була на першому місці серед усіх варіантів гарантування безпеки України в 2012 році. Тоді 42% українців говорили про те, що саме позаблоковість допоможе гарантувати і забезпечити національну безпеку України. І катастрофічно впала, зменшилася ця частка після початку агресії Росії. І зараз близько 20% підтримує такий варіант. Поряд з цим, те, що було на другому місці після позаблоковості, ідея військового союзу з Російською Федерацією 3 роки тому, це підтримували 28% українців, зараз 12%. А НАТО, яке було мало лише 13% підтримки на той момент, зараз має понад 40%. Тобто змінилося кардинальним чином сприйняття НАТО, і мені здається, що саме життя показало, що позаблоковість виявилася бульбашкою. До речі, статус позаблоковий – це винахід, політичний винахід Януковича. Такого поняття в міжнародному праві немає. Є поняття нейтралітету, але воно досягається зовсім за іншою процедурою, з використанням міжнародної юридичної правничої практики. Для цього мають бути країни і організації гаранти нейтралітету, а позаблоковість – це була мильна бульбашка, і вона, до речі, не була записана в українській конституції. Я хочу запитати вас, як у соціолога, от всі ці розмови про те, що треба провести референдум щодо вступу НАТО, наскільки його коректно проводити, наприклад, там, в той період, коли на нашій території йде війна? По-перше, я хочу сказати, що питання проведення референдуму є... В нинішній момент політичний, з моєї точки зору, більше маніпулятивним. Чому? Тому що, по-перше, проведення референдуму не вимагається з боку НАТО, навіть від країни, яка офіційно проголосила, що вона подаватиме заявку на членство, і навіть від країни, яка отримала план дій щодо членства в НАТО. Я навіть тут запитую просто про настрої. Зрозуміло, що коли йде війна, то люди голосуватимуть за НАТО, тому що вони бачать в НАТО там захисника. Ви знаєте, от навіть попри те, що за своїми експертними переконаннями я є прихильником євроатлантичної інтеграції, і навіть попри те, що більшість зараз була би за інтеграцію НАТО, я вважаю, що розмови про це зараз недоцільні. І більше того, навіть проводити такий референдум зараз було би недоцільно. Чому? Тому що в цілому по країні середня температура була би справді ті 64% за. Але якщо б ми подивилися, як проголосували окремі регіони, то якраз таки в ситуації війни ми б дозволили північному сусіду маніпулювати цифрами на звільненні території Донбасу, де більшість проголосувала б проти. Ми б дозволили маніпулювати цифрами на Сході, а Схід – це зараз Дніпропетровська, Харківська, Запорізька області. Тобто, якщо у нас є окреме рішення, якщо ми отримуємо план дій щодо членства в НАТО, це вже серйозний крок, це справді початок інтеграції до Альянсу, і тоді ми хочемо легітимізувати це рішення відповідною підтримкою з боку суспільства, тоді можна починати ці розмови. А зараз плану дій немає, готовності з боку НАТО приймати Україну немає, готовності українського керівництва офіційно не на рівні декларації, а справді хоча б в законодавстві закріпити, що наша мета – набути членство в НАТО. Так, як це записано в законі про основи внутрішньої і зовнішньої політики відносно Європейського Союзу, наприклад. Якщо немає оцієї двосторонньої остаточної політичної волі і робити це тут і зараз, і немає план дій щодо членства в НАТО, більше того, маємо війну, і маємо певні регіональні відмінності, уставлені до НАТО все ж таки, то чи потрібно взагалі зараз говорити про це? Чи може краще закцентувати увагу на тому, щоб пояснити людям, що таке НАТО і чим воно може допомогти Україні навіть без членства? Бо ми, наприклад, в своїх дослідженнях з'ясували недостатній рівень поінформованості щодо того, чим є Альянс, як він працює. Більшість людей, які проти інтеграції України в НАТО, вони насправді користуються або пояснюють це для себе, свою позицію, пояснюють мотивами,
які є міфологемами за своєю природою. Люди називають такі мотиви, як те, що ми проти НАТО, оскільки НАТО є агресивним імперіалістичним блоком. Тобто міф, стереотип, абсолютний пережиток з часів Холодної війни. Люди бояться, що Україна може бути втягнена у військові дії НАТО. І це при тому, що українські солдати вже беруть участь у певних операціях НАТО достатньо успішно. І якби Україна була членом НАТО, примусити її надсилати своїх солдат і свій контингент для участі в якійсь операції, це не є її обов'язком, хоча вона є частиною спільноти. Це рішення, чи надсилаємо контингент, чи ні, ухвалюється окремо кожною країною, коли постає питання надсилання спільної місії країн-членів НАТО. Ну і більше того, мені здається, що от краще боротися з цими міфологемами і пояснювати додану вартість від того, що ми отримуємо від НАТО вже сьогодні, аніж говорити про те, що ми колись проведемо цей референдум. Слухаємо запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Ви дуже хорошо і так бодренько розказуєте, як хорошо вступити в НАТО. Нам точно так же розказували, як вступити в Європу. Але ми вже столкнулися з проблемами, які проблема видвигає свої условия. Можем ли мы сейчас, вступая в НАТО, еще выслушивать условия НАТО? Тем более, что если вы говорите о том, что это был считался агрессивным блоком, то этот блок защищал капиталистическую часть, а мы были социалистической. Оно противостояло. Тогда была опасность войны, тогда было все остальное. Поэтому в данной ситуации вы говорите прям, можно сказать, академически, но жизнь диктует другое. Вот видите, уже Европа не хочет, вернее, не хочет, а думает о том, как нам помочь. Не получится ли так, что и НАТО подумает о том, помогать нам, или это слишком тяжело для НАТО? Почули. Или нас надо заставить работать для того, чтобы НАТО помогало? А почули, мы не, а почули, мы... дякуємо вам дуже. Ну, для того, щоб нам допомагав світ, я однозначно погоджуюся з останньою тезою про те, що Україна сама має працювати над тим, щоб допомагали. І що стосується конкретно членства України в НАТО, то мені здається, що за всю історію існування НАТО найкращим аргументом на користь того, що принаймні вищий рівень, на порядок вищий рівень безпеки у членів цієї організації, аніж у тих, хто поза нею, це те, що за всі ці роки, від там 49-го року, ніхто не намагався перевірити на міцність волю членів Альянсу, бо на жодну країну не здійснювалася відверта агресія і, відповідно, скажімо так, поки що невідомо, чи спрацювала би та стаття 5, чи не спрацювала би. Зараз є справді сумніви щодо того, наскільки НАТО готове буде реагувати, якщо, не дай Боже, була би якась агресія щодо, наприклад, країн Балтії, да, або там, ми дивимося, як зараз зміцнює своєї безпеки і оборони Польща. Але насправді це клуб, в першу чергу, не союз не військовий, це союз все-таки політичний. Тому що для того, щоб набути членство в НАТО, країна повинна провести цілий ряд реформ, які стосуються не стільки питання армії. І українські експерти, які займаються безпосередньо питаннями реформи сектору безпеки і оборони, вони ще у 2008 році, коли Україні було відмовлено на Бухарестському саміті у отриманні плану дій щодо членства в НАТО, вони тоді говорили, що порівнюючи всі фактично сегменти, які важливі для набуття членства в НАТО, сектор якраз таки безпеки і оборони був найбільше готовий. Тобто українська армія, попри всі її проблеми, внутрішні і організаційні, структурні, вона все-таки була набагато більше готова, але НАТО це не тільки це питання демократії, це питання боротьби з корупцією, це питання прозорості системи судової, правоохоронної і так далі. Тобто це цілий комплекс демократичних стандартів. Ну, а що стосується Європейського Союзу, то, ну, по-перше, формально відносини України і Європейського Союзу сьогодні нічим кардинально за своїм форматом не відрізняються від того, що було 2 роки тому. Так, у нас підписана угода про асоціацію. Це угода про асоціацію якісно нового покоління, якої ще не було фактично підписано Європейським Союзом з жодною іншою країною, не членом. Тобто це унікальний за своїм обсягом і глибиною міжнародний договір як для України, бо в нас немає інших договорів з жодним іншим об'єднанням, як угода про асоціацію, такого рівня договорів, так і для Європейського
Європейського Союзу. І саме на основі під цієї угоди готувалися потім відповідні угоди Європейського Союзу з Молдовою, з Грузією, як аналоги. Але це така колосальна робота, колосальна глиба, яка безпрецедентна як для Європейського Союзу, так і для України. Але кардинально ми не набули статусу ні потенційного, ні реального, бо є різні формати статусу кандидата на членство в Європейському Союзі. В нас, мені здається, найбільш красномовним прикладом того, наскільки важливо для європейської інтеграції України те, що відбувається в нас вдома, є приклад безвізового діалогу. Це не частина угоди про асоціацію, але тим не менше, для того, щоб набути прийти до фактично запровадження безвізового режиму з Європейським Союзом, Україна має виконати свій план дій щодо візової лібералізації. Це винятково домашнє завдання, яке стосується реформи прокуратури, міграційної служби, прикордонної служби, боротьби з корупцією і створення антикорупційного бюро. Це частина зобов'язань України, в тому числі по безвізовому діалогу з Європейським Союзом. І коли ми виконаємо всі ці пункти нашої дорожньої карти по безвізовому діалогу, тоді ми зможемо сказати, що ми свою частину роботи виконали, безпосередньо давайте запроваджувати. А зараз виглядає так, що у нас ми своє домашнє завдання до кінця не виконали, але при цьому вважаємо, що нам чомусь не відчиняють ці двері, а їх і не повинні відчинити, тому що Європейський Союз живе трохи за іншими правилами, там, де процедура і норма мають значення. У нас ще запитання є. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Якщо дозволите, спочатку репліка, а потім запитання. Репліка полягає в наступному. Ви сказали, що в Конституцію не занесена норма про безблоковість. Але ж у Конституцію не занесена норма і про блоковість. Тобто, якщо немає норми про блоковість, то це і є та сама безблоковість. А тепер запитання. Скажіть, будь ласка, як на ваш погляд, скільки хоча б приблизно знадобиться коштів, щоб перейти на стандарти НАТО? І де ці кошти взяти? Дякую за відповідь. Дякуємо. Приєднання України до міжнародних об'єднань, зокрема, наприклад, ті, про які ми найбільше говоримо, це Європейський Союз і Північно-Атлантичний Альянс, не потребує в якості обов'язкового елементу внесення змін до Конституції України. Тому відсутність норми про позаблоковість, я ще раз наголошую, такого поняття, як позаблоковість в системі права ні українського, ні міжнародного просто немає. Світ не знає цього. Це була ілюзія, яка була на рівні окремого закону, створена безпосередньо Януковичем і його політичними соратниками. І це було фактично, даруйте на слові, продано українському електорату, і люди в це повірили. Що нібито ми захищені, а насправді бути поза блоком будь-яким означало на той момент для України, і 2014 рік це довів, означало бути взагалі без можливості розраховувати на чиюсь підтримку. І примусити когось допомагати Україні, у нас навіть аргументу не було. Бо, як виявилося, навіть і Будапештський меморандум, на якому наголошували від самого початку, він виявився не гарантією, а просто декларацією. І це так само питання до всіх попередніх українських і президентів, і прем'єрів, бо в різні часи різні фігури політичні мали більшу вагу відповідно до української конституції. Чому не було забезпечено, бо навіть зроблено спроб, навіть поза, наприклад, набуттям членства України в НАТО чи в будь-якому іншому об'єднанні, чому не було зроблено спроб, якийсь спосіб здобути не запевнення, як було записано в Будапештському меморандумі, а здобути і отримати гарантії недоторканості наших кордонів і національної безпеки України. А що могло виступити такою гарантією? Двосторонні договори. Принаймні це було би, скажімо так, більш серйозною формою і серйозним аргументом для України вимагати надати їй конкретну підтримку, аніж Будапештський навіть меморандум. Наприклад, підписання такого договору в рамках набуття Україною статусу особливого партнера Сполучених Штатів поза членами НАТО. Ця ідея піднімалася і в дискусіях в 2014 році, вже після того, як
Власть агресія. На жаль, це не було реалізовано, але при цьому було, наприклад, ухвалено наприкінці 2014 року в американському парламенті так званий акт на підтримку свободи в Україні, в якому фактично більш-менш закладено механізм оперативного надання Україні підтримки. Форма цієї підтримки, тобто чи то гроші, чи то озброєння, чи то, можливо, навіть яка допомога живою силою, але на рівні там інструкторів, чи то офіцерського складу, це залишилося фактично поза межами цього документу і залишається на розсуд президентської адміністрації. Тобто зараз ситуація така, що американський парламент створив майже рік тому механізм, за допомогою якого американський президент може ухвалити окреме рішення про підтримку України. І ця підтримка може бути різною, як я вже сказала, в різних формах. Інша справа, що, наприклад, нинішня адміністрація президента і сам Барак Обама, вони до цього не готові. І більше того, якщо взагалі подивитися на політичний естеблішмент Сполучених Штатів, то вони виглядають, то адміністрація президента як окремий острів стоїть зараз в питанні України по відношенню до взагалі політичної еліти Сполучених Штатів, як в таборі демократів, так і в таборі республіканців, бо президент Обама набагато більш лояльний, ніж навіть його соратники по партії в цьому питанні. Ви вірите, дуже коротко, у нас залишилось буквально 30 секунд, ви вірите ще, що дипломатичний шлях вирішення конфлікту в Україні ще можливий, і він, можливо, навіть єдиний? Можливий, і позиції для цього у України зараз, дипломатичні позиції для переговорів, на мій погляд, навіть кращі, ніж були в лютому, бо тоді була небезпека відвертої ескалації, і взагалі ескалація була, було Дебальцево, нас шантажували війною. Зараз Україна має можливість наполягати на своєму, і аргументи навіть в тих самих мінських домовностях для цього є. Україна має всі підстави не погоджуватися на псевдовибори на окупованій території Донбасу. Дякую вам. Марія Золкіна, аналітик фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва, була гостею моєї студії. Повернуся до вас о 21:25, тоді будемо говорити про вибори. Багато, цілу годину. Долучайтесь.